нічого. Як їм заканало, не знаю. Привіт всім підписникам мамина. Ми хотіли вам сказати про те, що зараз курсує новий поїзд. Можливо, ви вже про це знаєте, але можливо, хтось не знає. Курсує поїзд, який виїжджає зі Львова. Значить, є один, який відправляється 19:55, і він прибуває в Медику в Польщі 22:29. А другий поїзд відправляється з Львова 00:40, тобто за 21, і прибуває на кінечну станцію в Медику в 3:14. Це поїзд безкоштовний, і туди запихають всіх, хто влазить. От Таніна колежанка таким чином сьогодні вночі перетнула кордон. Можливо, вам це допоможе, то їдьте. Там не треба купляти квитки, ви не додзвонитесь по телефону, ну може, якщо ви хіба щасливчики. Просто треба їхати на вокзал, при тому, якщо поїзд точно в першій ночі, там комендантська година, треба до того туди добратися і просто чекати на вокзалі. Вчорашня інформація, ввечері не курсувало жодні таксі. Ну, якщо не було своєї машини, добратися ввечері туди було неможливо. Ну, тобто година 6-7 вже краще бути на вокзалі. Знову ж таки, в поїзд. Вечора. Не треба ніякі квитки, туди просто всі жінки, діти, хто влазить, той їде безкоштовно, евакуюють. Тобто, як буде детальніша інформація, я скажу. Але я знаю, що на даний момент ця дівчинка, яка їхала, вона перетнула кордон, вона вже зараз на території Польщі. Так, дівчинки просто ще немає зв'язку, але ми зв'язалися, Таня зв'язалася з її мамою, яка теж знаходиться в Польщі, і мама сказала, що та дійсно перетнула кордон вже в Польщі. Десь рухається по території Польщі до батьків. Все? Поки так. А що скажи про свою колежанку, яка перетнула з друзями на машині? Ну там була мала дитина, і їх пропускали частково в черзі, так само там інакші, але знову ж таки, на це надіятися нереально, тому що 80% людей на кордоні фактично з дітьми. Малими і на пішому, і не тільки пішому. В машині була дитина до року, малесенька, грудничок. І тому їх пропустили. Яка була черга машин? 35 кілометрів. Їх пропустили. А на якому кордоні? Я не можу. Або Шагині, або Краківець. Як там? Краківець. Ну от. Так що така от інформація. Що знаємо, то говоримо. Ще колежанка Віти. Теж вона стояла 30 годин на кордоні, але проїхала вже зараз в Польщі. Це, мені здається, був кордон Раваруська. І дуже прошу всіх, хто має якусь інформацію, скидайте мені телеграм-канал на номер 574-540-720. Це мій номер, польський телеграм. Пишіть, скидайте відео, я буду все збирати і буду кидати, щоб українці мали побільше інформації. Дуже дякую всім за увагу. Тримайтеся.